Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! Я ще досі жовтневий синоптикет, бо на календарі 10-й місяць року, і сьогодні ми з вами подивимось, чи працюють давні прикмети на 28 жовтня. Про активність сонця можемо забути до квітня. Якщо я буду 4 місяці поспіль повторювати ультрафіолетовий індекс від 0 до 3, ви подумаєте, що я завис, і порекомендуєте пити вітамін D. Вітамін треба приймати лише після візиту до лікаря, а сонячні ванни – як тільки буде нагода. 28 жовтня у Дніпрі така нагода буде, але недовго. Погода середи сонце на небо випустить лише під охороною хмар. З 8 до 12 ранку буде більш ясно, ніж похмуро, а в другій половині дня навпаки. Температура повітря від 8 до 15 градусів тепла, без вітру і опадів, але з високим атмосферним тиском. Стати нормальним він збирається тільки надвечір середи. Нікополі Марганець, у вас теж буде сухо, а шансів отримати порцію корисного сонця більше, ніж в обласному центрі. 28 жовтня буде переважно ясно, хмарки тільки як декор. Температура повітря від 8 до 15 градусів вище нуля. Вітер майже непомітний, тиск атмосфери у межах норми. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. До 17 години буде впевнено ясно, мало хмарно, без опадів і вітру. Атмосферний тиск зависокий, тож будьте уважні до свого здоров'я. Температура повітря від 7 до 15 вище нуля. Жовті води і Кривий Ріг – ваша середа з високим тиском атмосфери, але натомість ясна і майже тепла. Від 8 до 16 градусів тепла, без вітру і опадів. Ну і тепер час для обіцяної розмови про прикмети. Їх про день 28 жовтня назбирано чимало. Прочитав я, наприклад, про людей, які цього дня народилися. Вони нібито мають багато енергії та організаторські таланти. Спостереження народних синоптиків теж є. З'явилися 28 жовтня комарі – зима буде теплою. Отже, теплолюби, вам треба і комарів полюбити. Якщо на схід сонця будуть хмари, чекай негоду в найближчі дні. З якого числа у жовтні сніг, з такого числа у квітні відкриється весна. От цікаво, якщо снігу у жовтні не буде, то що, і весни можна не чекати? Складне питання. Це вам домашнє завдання. Завтра спитаю. З вами був Синоптикет, побачимось на 9 каналі. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!